Вірш «Кольорові миші» виконує Сумко Ганна, театральна студія «Лицедії», місто Бердянськ. Давно, іще в 600 якомусь році, ну, це б то більше, як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли бідьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом, кажу, давно, кажу, в Ужгороді, підсудна Анна стала пред судом. Було тяйно, може, 10 років, її привів розлючений сусід, багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із клинових віт було на стіл покладене, як доказ, і шароділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблука на доквас, стояли в голих клеях у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів, вона робила кольорові миші з оцих жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, 2 рази хукне, так і побіжать. У мене ж дід, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, от тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантій. Чаклуну ми караємо по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Сусід спитав: «Вони на вас гарчать?» Та, каже, ні, але вони яскраві. 2 рази хукнув писар на печать, сиділа тихо дівчина на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і раптом м'явкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.